Доброго дня, ми дуже раді вас вітати і сьогодні одразу про новеньке. Як ви уявляєте, яким повинен бути автомобіль для справжніх гурманів? Не напружуйтесь, ось він. Далі у сюжеті про Mercedes AMG GTS. Сьогодні починаємо про новеньке. У рамках яскравого свята модної індустрії Mercedes-Benz Fashion Days була презентована дуже стильна новинка. Адже подивіться навіть вигляд цього автомобіля, розбурхує кров. Довгий капот, масивні колісні арки, відсунута назад кабіна та широка задня частина кузова – ось вони вражаючі пропорції справжнього спорткара. Звичайно, для автомобіля, що розмінює першу сотню менше, ніж за 4 секунди, та який розвиває максимальну швидкість за 300 км на годину, аеродинаміка є одним з важливих показників. До речі, технічні характеристики Mercedes AMG GT і GTS – це їх сильний бік. Двигун бітурбо об'ємом 4 літри пропонується у двох силових варіантах, а це 462 кінські сили для модифікації GT та табун у 510 коней для GTS. Mercedes AMG GTS створений з несумісних понять – спортивний та комфортний, потужний та економічний. Цей родстер для двох навіть практичний. Ось саме у всьому цьому і є унікальність цього сильного гравця на автомобільному ринку у своєму сегменті. Компанія Eurocar завжди шукає можливості зробити своїм клієнтам найвигідніші пропозиції. Саме тому до кінця квітня, купуючи бестселери модельного ряду «Шкода» в її дилерській мережі, ви можете зберегти до 40 тисяч гривень. Наприклад, напрочуд комфортна «Шкода Octavia Combi» в топовій комплектації «Elegance» з агрегатом у складі дволітрового турбодизеля та найсучаснішої автоматичної трансмісії DSG стала доступнішою на 27,5 тисяч гривень. Придбання такої ж самої «Octavia» в кузові ліфтбек дозволить зберегти майже 26 тисяч гривень. 16,5 тисяч гривень залишиться у гаманці, якщо зупинити вибір на популярному «Шкода Rapid» в комплектації Ambition із 1,2-літровим двигуном потужністю 105 кінських сил, або «Шкода Spaceback», що завоював в Україні титул «Автомобіль 2015» в малому класі. До речі, автомобілі «Шкода» виробляються в Україні. Їх виробник і постачальник сертифіковані відповідно до міжнародних стандартів і відповідають стандартам якості Volkswagen Group. Це гарантує споживачу високу якість як продукції «Шкода», так і процедури продажів та подальшого обслуговування автомобілів. Більш детальну інформацію ви зможете знайти за адресою www.eurocar.com.ua. А далі ми продовжуємо розповідати про новеньке. Оновлені Mazda 6 та Mazda CX-5 були представлені в Європі на початку березня під час Женевського автошоу. А вже в кінці місяця, завдяки їх українському імпортеру, компанії Auto International, ми випробували їх в Україні. Зовнішні зміни Mazda CX-5 не вельми значні, адже непоганий та актуальний дизайн не надто потребує покращення. Саме помітне внутрішнє змінення – решетка радіатора. З неї автомобіль став ще симпатичніше. Але зовнішні зміни не обмежуються однією решіткою. Фари. Тепер вони повністю світодіодні. Кстати, включає і противотуманки. Та найголовніше – топові комплектації преміум, а це стосується як CX-5, так і 6-ки, оснащені системою адаптивного освітлення, з якою фари стають не лише світлодіодними, але й вельми розумними. За допомогою розміщених за салонним дзеркалом камер та сканерів, вони слідкують за дорогою і при появі зустрічного чи попутного транспорту миттєво вимикають певні групи світлодіодів, запобігаючи засліпленню оточуючих. В той же час простір перед автомобілем Mazda увесь час залишається освітленим. Зеркала стали чуточку менше, но обзорність від цього не пострадала. На цьому зовнішні оновлення Mazda CX-5 закінчуються. Всередині автомобіля оновлень більше. Серед помітних змін в інтер'єрі – блок управління клімат-контролем та дизайн центрального тунеля. І, звичайно, новий тачскрін-дисплей, розміщений в верхній частині центральної консолі. В CX-5 він вмонтований у центральну консоль, а в Mazda 6 нагадує стильний планшет, який нібито встановлений у торпедо. Але працюють вони однаково добре. Всіми інформаційно-розвлекательними системами автомобіля
можно управлять через активный экран. В движении и соображении безопасности он становится неактивным. И тогда используется джойстик. Декількох добрих слів заслуговує і система навігації. Вона досить непогано орієнтується у просторі і легко погоджується перебудувати маршрути, якщо водій активно ігнорує запропонований варіант. Навіть у базовій комплектації обох автомобілів стоянкові гальма електричні, без варіантів. А отже, вірогідність того, що ваш автомобіль зрушить з місця без вашого бажання, вельми незначна. Головне – не забувати вимкнути запалення, натиснувши на кнопку «Старт-стоп», яка теж віднині стала обов'язковою. Намного краще стала шумоізоляція. Інженери Mazda утверджують, що їм вдалося знизити шум на 2,6 дБ. Или 25%. Звичайно, однаковою мірою покращилась шумоізоляція обох автомобілів. Але найбільш суттєво це покращення відчувається не стільки в салоні і без того досить тихої шістки, а саме в CX-5, оснащеного дизельним двигуном. Безпечність забезпечують дві додаткові системи. iActive Sense і Line Keep Assist. Зі второю все понятно, вона слідить за розміткою. А от перша слідить за тим, як ведуть себе машини вокруг вас. Не випадково багато журналістів, що брали участь у випробуваннях, віддали перевагу саме кросоверу, який завдяки правильній підвісці чудово почувається на непроїзних українських дорогах. Підкреслювали учасники тест-драйву і переваги дизельного двигуна, який поєднує видатну потужність із економічністю, якістю, що в наші часи набирає особливої ваги. Лично мені більше всього понравился обновленный кроссовер CX-5 с дизельным двигателем. Ему, в принципе, всегда и везде хватает крутящего момента. Не менш схвальні відгуки отримала и шістка. Шестерка очень хорошо себя показала, во-первых, и по плавности хода, во-вторых, по своей стилистике. И мне, опять-таки, понравились доработки, которые были произведены в салоне, да, то, что изменили переднюю панель и добавили всяких модных фишек. В цьому автомобілі на перше місце виступають, звичайно, спортивність та комфорт. В бензинових версіях этих автомобілей появился режим спорт, который значительно прибавляет спортивности в их характере. Теперь это действительно автомобили, на которых хочется позажигать. А отже, Mazda 6 – флагман модельного ряду марки. Автомобіль покликаний встановлювати нові стандарти, причому навіть не дуже зрозуміло, в якому саме – в середньому, до якого традиційно відноситься ця модель, чи в бізнес, куди вона потрапляє завдяки розміру колісної бази та простору у салоні. Але найголовніші переваги, звичайно, їздові. 2,5-літровий двигун потужністю 192 кінські сили, агрегатований виключно автоматичною трансмісією і раніше був досить прутким і жвавим. Але після рестайлінгу задоволення, яке може отримати за кермом шістки активний драйвер, тільки побільшало. На центральному тунелі з'явилася кнопка, яка дозволяє переключити коробку в режим спорт. В цьому режимі вона тримає передачу до тих пор, поки обороти не виросли до 4,5 тисяч. Їзда становиться дуже яркою і динамічною. Якщо ж ви людина поважна та спокійна, розумна та врівноважена і практична, то до вас автомобіль повернеться зовсім іншим боком. Активний круїз-контроль Mazda 6 – настояща находка для таких лентяїв, як я. Але цим допомоги автомобіля водієві на трасі не обмежуються. Якщо він буде сумлінно тримати руки на кермі, автомобіль розпочне повертати сам, тримаючись в межах лінії, що обмежують полосу руху. Система Keep Line Assist слідить за дорожньою розміткою і поворачує автомобіль з поворотом полоси движення. Заодно вона приучає водителя включати поворотники. Стоїть пересечь лінію розмітки, не зробив цього, і в динаміках роздається звук сусідського перфоратора. Отже, можна констатувати, що нинішня Mazda 6 хоч ще й не стала автомобілем, що вміє їздити без водія, але до появи на ній повного автопілота інженерам залишилось зробити лише декілька кроків.